Witam serdecznie na kanale Ludmila Cyganková. I tak proponuję swoją twórczość przy okazji. Teraz skończyłam obraz namalowany na płótnie razem z ramą 50 na 60. Sam obraz 40 na 50. Martwa natura. To jest kopia z obrazu wybitnego malarza z Niemiec, która mieszkała jeszcze w przeszłym stuleciu, Dietrich. Martwa natura. No, cudowny obraz wyszedł. Ja zaraz bliżej pokażę. Proszę zobaczyć. Już zawerniksowany, już pójdzie teraz do galerii. Nie widzę, jak on tam wygląda. Proszę zobaczyć. No, jeszcze trzeba pracować mnie nad widzeniem winogronka. Ale nic, co z tym jest. Kwiatuszki. No niestety monitor nie przekazuje tak koloru odpowiedniego. Ja powieszę z powrotem. A teraz pogadamy o twórczości, o życiu. Opa! Moment. O twórczości, o życiu. Об активном делании. И о что то ходит в этом жизни. Дещо барзо чудовный день. Конец лютого, але на дворе у нас под Вроцлавием супер. Пенькна погода, слонечна. А я мам. Ну, такий смуток, можно поведеть депрессия. Для того... Треба барзо уважать, преду всім у старших людей, альбо барзо таких молодих, коли починається смуток, он може прирости в депресію. Для чого у мене такий смуток? Я так всім дуже... О, нету, щоб було відочно. Тен образ, направду, чудовний образ. Для того, треба барзо уважати старшим людям і людям ще з нестабільною психікою, молодим, щоб смуток той не прирос в депресії. Ну, у мене ходом справи фінансові, як у всіх, тим паче мам дуже плани, хотілося б поїхати на Лазурове вибрежжя, там творити, малювати, замешкати якийсь час. Але то зв'язано з некоторими накладами, як всі розумієте, то треба помислити, як то зробити. Мам, нецікавий день, і для того не хоче зупинятися над тим нецікавим днем. День, направда, файний, як я повідала, сонячний, пінкний. Юж можна повідати весна, хоча ж кінець лютого. Не вім, можливо, є ще бенду... зимні дні, але все єдно. Юж йдемо до весни. І, мої дорогі, то хочу повідати іншим людям, які теж, перед усім, таким віку, як я. Слухайте, не вольно, коли нас допадне та така смутна філя, не вольно над нею барзо застанавиться, а треба щось зробити з варіаного его, треба щось, як то повідати, о, зауважимо. Przepraszam, dzisiaj ja troszeczkę zwariowana. Niezwykłego. Trzeba pośmieje co duże, przede wszystkim nad sobą, żeby wyjść z tego dolku. Ну і далі жити, далі тішитися. Штука тішення життя – то дуже тяжка штука. Направда, перед усім відіти, що є, о що тут ході, найголовніше. Як для мене найголовніше, найважніше, найглумніше в тим житті – то, щоб моя душа співала, щоб вона тішилась, перед усім, щоб вона розвіялась. І навіть коли ти застанавливаєшся над матеріальними аспектами життя, все єдне.
Pomyśl, oni nie jest głównymi, jest coś innego, ważniejszego, ten duch, ten taki sposób życia, sposób akceptowania życia takiego, jak ono jest, zaakceptować i cieszyć się z tego, co ty masz. Naprawdę. I kiedy ty zaczniesz dziękować, cieszyć się z tego, co ty masz, to wtedy przyjdzie już i lepsze momenty w życiu. Także ja cieszę się naprawdę, co dał Bóg mnie. Ja jestem tu, cudowna pogoda, cudowny obraz, martwa natura według Dietrich, malarki z Niemiec, która mieszkała dawnym-dawno, wyszedł niezły i chce dalej tworzyć, robić. Ну, забачима. Забачима, як я мовлю, я знову єстем отварта на ружні сигнали, знаки Всесвята. І як тільки забачу, де відкриваються дві, то іде. Іде, щоб його познати, зрозуміти, щоб моя душа тішилася, співала, щоб я розвіялася. Росла, як то не дивно, росла. Так що 10 днів у мене не смутний, а дуже цікавий і зварюваний. І так, несу до галерії образ «Мертва натура», копія відлук малярки німецької Дітріх. Всього доброго! До видения.